Рекордний штраф виписала автоперевізнику у Тернопільській області. Понад 45 тисяч євро має сплатити підприємець за перевищення ваги вантажу. Про це повідомила на своєму сайті Служба автомобільних доріг Тернопільщини. Співробітники служби спільно з колегами з Укртрансбезпеки виявили, що водій фури віз причеп вагою у 200 тонн. Нагадаю, у літній час діють обмеження на рух вантажівок автошляхами України. Правило просте – 28, 24, 22. Тобто за температури від плюс 28 градусів і вище вантажівки загальною масою понад 24 тонни можуть їздити лише після 22 години.